Міністерство освіти планує проводити цьогорічне ЗНО у звичайному режимі, але з дотриманням протиепідемічних заходів. Пробна сесія пройде вже цього тижня, 10 квітня, а основна запланована на 21 травня. Додатково скласти тестування можна буде у період з 26 червня по 16 липня. Як в умовах карантинних обмежень готуються до ЗНО цьогорічні абітурієнти, дізнавався Дмитро Тетюха. Зовнішнє незалежне оцінювання – це обов'язковий крок для багатьох випускників шкіл, а також тих, хто збирається вступати на магістратуру. Останні два роки підготовка та складання тесту проходять в умовах суворих карантинних обмежень. Цьогорічне ЗНО юнаки та дівчата складатимуть в очному режимі. Щоправда, усі будуть у масках і дотримуватимуться дистанції. Чинна постанова про карантинні обмеження дозволяє нам проводити всі освітні оцінювання, навіть в червоних карантинних зонах, але без і з дотримання всіх необхідних заходів безпеки. На сьогодні через карантинні обмеження підготовка до ЗНО з викладачами відбувається переважно офлайн. Тим не менш, студент Андрій Коляденко, який складатиме ЗНО з англійської, знайшов низку альтернативних варіантів підготовки. Багато починаю читати. Це і книги, і аудіокниги, також дивлюся серіали на англійській мові із субтитрами. І також веду собі додатковий щоденничок, де записую усі якісь нові слова для себе незнайомі, або ж те, що використовується в повсякденному житті. Перекладаю це все і більше завчаю. І ще плюс для себе я винайшов таку фішку, стікери пишу на англійській мові і приклею на всі побутові речі, які можуть тільки бути з перекладом всім, і також завчаю ці слова. Студент Олександр Шаріпов для якісної підготовки до ЗНО звернувся до послуг спеціальної школи, але через карантинні обмеження він змушений навчатися дистанційно. Десь у січні я почав шукати школу англійської або курси мовні англійської у Києві. Мені вдалося знайти їх десь лише за місяць. Це були офлайн-курси, я на цьому наполягав, тому що мені так зручніше займатися саме офлайн. Я пішов на перше заняття, але вже на другому занятті мені сказали, що, на жаль, мовна школа закривається через карантин. Вже моє наступне заняття, яке повинно відбутися на цьому тижні, я буду проходити онлайн, а мені це не дуже подобається, тому що це потрібно сконцентрувати свою увагу. Моє онлайн заняття триватиме приблизно півтори години. Для мене це досить важкувато. Людмила Коваль викладає історію у Росошанському ліцеї. Вона каже, що готує учнів до ЗНО за допомогою спеціальних довідників, а також спеціалізованих онлайн-платформ. Випускники зазвичай готуються за довідниками. На жаль, за власний кошт вони змушені їх купувати, вони досить є дорогими. Але хто хоче підготуватися з дітей, той купує. Також діти записалися на пробне ЗНО. І ще є така платформа «Якурсі». Діти безкоштовно мають можливість пройти пробне тестування. Навіть не один раз, а кілька разів на рік. У цьому році скласти ЗНО можна лише з 5 предметів. Результати оцінювання будуть оприлюднені на інформаційних сторінках учасників ЗНО. Дмитро Тетюха, новини «Правда тут».